прям. Внешний признак вам никого нет. Может быть подавала, я как понял. Ну то что это его? По-моему, нет. Давай еще. Да. Ми можемо говорити, що зараз в районі Авдіївки триває чергове загострення. І як ми знаємо, вчора ворог здійснив черговий ворожий артилерійський обстріл саме населеного пункту Авдіївки. Це свідчить про те, що противник абсолютно не збирається дотримуватися режиму тиші і постійно веде вогонь по житлових кварталах, окрім ведення вогню по позиції наших Збройних сил України. Робіть щось. Ви зайняли от недавно блокпост. Все пробували. Ви все потім даєте, так? Давайте вам займаємося. Мені потрібно буде.